Нам известно, что украинские военные замалчивают данные о своих потерях и очень часто просто закапывают своих убитых солдат. Російський фільм «Дежурство». Пропагандист Захар Прилєпін в головній ролі. Грає фактично сам себе. Бойовика, який вбиває на Донбасі українських військових. Короткометражка, знята 2018 року, отримує головний приз кінофестивалю у Нью-Йорку. Здравствуйте, мой позывной Кот. Я ополченец Донецкой Народной Республики. Солдат, у которого мы нашли этот телефон, погиб. Мне очень жаль. 8 хвилин фільму розставляють чіткі акценти. Хороший ополченець, величезні втрати української армії та її ниця політика. За просування стрічки за кордоном в титрах окрема подяка державі Росія в особі Роскіно. Мене звуть Анна, і у своїх блогах я розповідаю про Україну світу. І водночас намагаюся зрозуміти, як російській культурі вдається бути неочевидною, але ефективною м'якою силою, що виправдовує агресивну російську політику і вбивства тисяч невинних. Кіно – особливий вид мистецтва. Близький і зрозумілий, легкий і доступний. Світ кіно часто красивіший і здається переконливішим за дійсність. Художня реальність перемагає справжню. Недаремно кіно займає особливе місце у системі пропаганди. Люди ніщо не сприймають як рухомі картинки. Маю на увазі відео, кіно. Весь світ дивиться фільми. Увесь світ любить хороші фільми. І весь світ, дивлячись хороші фільми, перестає думати. Емоції переважають, всі перестають думати. Чи правда у цьому фільмі? Чи щось таке, у що хтось хотів би, щоб ми повірили? Це дуже важливо, особливо сьогодні, коли соціальні мережі використовують багато відео, хай навіть короткі. Тік-Ток, Інстаграм – усе це фактично стало полем битви правди з брехнею. І Росія, звісно, досконало це використовує. Західний світ кіно з перших днів вторгнення демонстрував підтримку Україні. Найбільші голлівудські зірки записували відео, приїжджали в Україну. Що робить російська пропаганда? Обманом використовує американських акторів для дискредитації українського президента Володимира Зеленського. Платформа Cameo дозволяє за гроші замовити відеозвернення від відомих людей. Наприклад, привітання з днем народження. Скориставшись цією послугою, щонайменше 6 західним зіркам замовили відеоповідомлення, адресовані якомусь Владіміру із закликом лікуватись від наркозалежності. Потім відео підмонтували, аби вони виглядали наче з інстаграм-акторів, і відправили гуляти в соціальні мережі. Поширення таких відео відслідкував Центр аналізу загроз Microsoft і включив його до офіційного звіту про російські цифрові загрози. Наш людський мозок, він якби дуже часто сприймає це дуже близько, все, що відбувається на екрані. І взагалі ми настільки починаємо переживати за героїв, що ми розчиняємося повноцінно в історії. І згадайте, як оцей присмак, коли закінчується улюблений серіал. Ти ніби попрощався з улюбленими друзями, яких ти більше ніколи не побачиш, бо вся їхня історія закінчилась, і ти з ними мусиш роз'їхатись в різні міста і більше не переписуватись. І наскільки це прикро. І саме так працює кінематограф, пропаганда, яка закладається в кінематографі, пряма або непряма, вона може мати дуже сильний вплив, бо це багато людей дивиться, і це дуже на емоційному рівні сприймається. Саме тому є багато прикладів пропаганди, в яку ми віримо саме через кіно. Розвиток мистецтва кіно припав на розквіт 2 найстрашніших тоталітарних режимів ХХ століття. Сталін та Гітлер, кожен зі свого боку, мали пристрасть до кінематографу, відчували його силу і уважно стежили за фільмами один одного. «Броненосець Потьомкін» – радянський фільм 1925 року про повстання матросів, який Йозеф Геббельс хвалив і ставив своїм кінематографістам у приклад.
Увечері ми дивилися Потьомкіна. Треба сказати, цей фільм прекрасно зроблений, з чудовими масовими сценами. А гасла сформульовані настільки вправно, що нічого заперечити. Ось, що насправді небезпечно у цьому фільмі. Я б хотів, щоб у нас був такий. Вже за кілька років у Рейха була своя талановита кінопропагандистка Лені Ріфеншталь. На її знімальному майданчику у фільмі «Тріумф волі» працювали 35 операторів, 30 камер, 170 помічників. Для того, щоб масштабний, ретельно відрепетирований фільм виглядав як документальний. Робота вважається найкращим зразком пропагандистського кіно всіх часів. Якщо говорити про пропаганду, то тут не було більше настільки хороших кінематографістів, якими колись були нацисти. Нацисти зі справді геніальною режисеркою Лені Ріфеншталь. Вона була геніальна. Але вона була режисеркою пропаганди. Вона оспівувала нацизм. Зараз, думаю, із ними за першість конкурують росіяни, які використовують кіно для дискредитації, для руйнувань, для просування свого руського міра. Презентації свого руського міру. Це основи пропаганди. Створення чогось, що об'єднає дуже розрізнених людей. Надання людині почуття переваги над іншими, легітимізація зла, зняття відповідальності та емоційна сатисфакція через лідера. І ще, звісно, відчуття сили через таке об'єднання. Ми разом, ми сильні разом. Я слабкий, але разом ми великі. Я не думаю, що ці основи змінюються. Вони повторюються знову і знову. 30-ті роки в Німеччині в прокаті йде різко антибільшовицький броненосець «Севастополь». В СРСР Олександр Нєвський Сергія Ейзенштейна, в якому російське військо громить Тевтонський орден. Але в 1939-му СРСР і Рейх підписують договір про дружбу. Усі антирадянські та антинацистські фільми миттєво зникають з показів. Так званий союз і дружба Сталіна і Гітлера – це перший бій був демократичного світу з диктатурами. Все одно Гітлер напав на Сталіна, а якщо б він не напав, Сталін б напав на Гітлера. Вони їдять один одного. В Радянському Союзі кінематограф від початку розвивався і слугував переважно цілям пропаганди. Навіть коли у фільмі не говорилось нічого про політику, в кіно все одно закладалися потрібні наративи. Скільки людей дивилося фільми в Радянському Союзі, це набагато більше, ніж зараз. Тобто там один фільм могло подивитися 80 мільйонів людей, бо не було сфери інтертейменту як такої. Був тільки от кінематограф, і його показували всюди. В клубах сільських возили, показували, в кінотеатрах. З розпадом СРСР у 90-х починається і нове російське кіно. З року в рік воно віддзеркалювало публічну політику держави і формувало суспільні настрої. Настоящая сила в справедливости и правде, которая на нашей стороне. Проголошуючи свою промову перед вторгненням в Україну, російський президент Владимир Путін розмірковує, у чому справжня сила. Нагадує когось? Вот скажи мне, американец, в чем сила? Разве в деньгах? Я вот думаю, что сила в правде. У кого правда, тот и сильней. Війна проти України підтвердила тезу, яку російські пропагандисти створили, але самі ж, здається, і забули. Росія пішла на Україну силою, але без правди. Ви мені, гады, ще за Севастополь відповідете. Фільми «Брат» та ще більше «Брат 2» режисера Олексія Балабанова стали відображенням російського світогляду, де простий руський парень з пістолетом в руках перемагає усіх ворогів у чужій і ворожій Америці. Я не думаю, що Олексій Балабанов сидів перед написанням сценарію,
і міркував собі з продюсерами якимось, що він зараз буде просувати в російські маси ідею цієї вищої раси, що, мовляв, росіяни – це надраса, а всі інші – це щось таке під ногами валяється. Чесно, я думала, що Балабанов стібеться, але потім в якийсь момент я зрозуміла, що ні, він цілком серйозно робив кіно про таких персонажів, які дуже добре відповідають на запит і самого Балабанова, і російського суспільства. Данило Багров став справжнім національним героєм Росії. Майже всі кінематографи помішані на тому, щоб знайти національного героя. Власне, от в Росії таким супергероєм став шовініст, расист, антисеміт, ненависник Америки Данило Багров, який позиціонується наче як позитивний, але все одно він же неймовірно тупий, він неосвічений. Як він може взагалі подобатися? Кіно пізніх 90-х та 2000-х ставало все токсичнішим. Світ російських фільмів та серіалів нормалізовував свавілля, романтизовував жорстокість. Ну і що будемо робити, якщо їх і тут немає? Вы что себе думаете? Ты что горюешь-то, ёпта? Руку убрал, быстро! The need for superiority. Потреба у вищості, потреба відчувати себе кращим за інших, надання вам певної цінності саме тому, що ви живете в системі, де немає жодної цінності. Що більше система вас принижує, то більше ви хочете почуватися вищими за інших. Узаконення садизму і бажання бути жорстоким. Нормалізація цього. Це нормально – робити людям боляче, вбивати людей. Пропаганда не створює ці речі, але пропаганда може їх легітимізувати. Ми з першого класу вместе. И за все, что мы делаем, отвечаем тоже вместе. Боже, я пам'ятаю, що просто немає людей на вулиці, коли починається бригада. Всі починають дивитися цей фільм, вулиці вимирають, всі дивляться. І це показує, наскільки теж українське суспільство було втягнуте в ці всі історії, романтизація бандитизму. Про романтизацію бандитизму можна було б не згадувати, як про тенденцію. Можливо, такою була тодішня рефлексія на суспільний устрій. Але минуло більше 20 років. У 2023-му рекорди переглядів на Росії б'є серіал «Слово пацана» про вуличних бандюків кінця 80-х. Підлітки впиваються естетикою, копіюють манеру спілкування, стиль і моделі поведінки героїв. Надоело бути чушпаном. Хочу з пацанами. Ти його привел, ти з ним вставай. Я ніколи не була прихильницею російського кіно, але воно завжди було десь поруч. Хочеш не хочеш, а ми з дитинства знали обличчя російських акторів, впізнавали жарти з їхніх фільмів. Роками в Україні тотально домінував російський продукт. І якби мене запитали, то про що ж ці фільми, я б відповіла. Неважливо, але там точно є хороші російські силовики. От создателей блокбастера «Менты». Новый фильм «Агент национальной безопасности». Смотрите на видео. Улюблений російський агент національної безпеки Міхаїл Пореченков. У 2014 році він за виграшки, як у своїх серіалах, стріляє з кулемета. Але на цьому відео по реальних людях. В касті із написом «Преса» Пореченков вцілить в позиції українських військових на Донеччині. Народний артист Росії. Путіна і війну палко підтримує і донині. Ні шагу назад. Держать строй. Приказу умирать не було. Важлива лінія, яка постійно ведеться через російський кінематограф, це прославляння владних структур, прославляння апарату репресій, чи сучасної Росії, чи Радянського Союзу. Це такий добрий кагебіст, благородний ФСБшник, який нічого не робить поганого. Він патріот і захищає народ від ворогів, захищає країну від дестабілізації. Це контент, який подається росіянам у популярній культурі. Фільми змушують глядача повірити, що Росії постійно загрожують західні спецслужби та внутрішні агенти. Так у колективній свідомості формуються потрібні концепти – зверхність Росії, потреба у сильній руці та ненависть до Заходу.
Мистер Джонс говорит, вы должны сосредоточить усилия. Мы не можем допустить, чтобы русские хозяйничали в акватории Черного моря. А то мы без тебя не знаем. Коли в 2004 році під час помаранчевої революції Україна рішуче звернула з бажаного Росією вектору, реакція, а саме негативне зображення українців, не забарилася. Вже у 2006 році в серіалі «Автономка» українці були цілеспрямовано зображені ворогами. В серіалі українські шпигуни за вказівками американських покровителів протидіють доблесному російському Чорноморському флоту. Карикатурні помаранчеві мітинги тут обов'язково проплачені. Від націоналістів так і чується неприхована загроза та русофобія. І чи випадково події фільму розгортаються в Криму? До анексії півострова залишалося 8 років, які Росія, бачимо, використовувала, щоб підігрівати антиукраїнські настрої через масову культуру. Першим моментом, коли влада серйозно зацікавилася історичною політикою, стала помаранчева революція в Україні, яку вважали загрозою імперським інтересам Росії. Тоді було вирішено щільніше працювати над темою, як ставитися до історії та як її використовувати для досягнення політичних цілей. 2007 рік. Серіал «Ліквідація» режисера Сергія Урсуляка. В основі сюжету – боротьба радянської влади проти бандформувань в Одесі після Другої світової війни. Страна поднимается из руин, а у тебя железные дороги какие-то недобитки взрывают. Бардак у тебя в Одессе. З ким боролися НКВДисти? З бандерівцями в лісах під Одесою. Частині наших громадян це смішно, але частина наших громадян це і хавала. 100% російської аудиторії це хавало ще більше. Людина, яка не п'є, або хвора, або падлюка. Це українець Остап Ступка грає бандерівця у фільмі 2010 року «Ми з майбутнього 2». Він грає такого просто неймовірно карикатурного поганця, жорстокого, тупого. Ну, я не знаю, все, що могли придумати росіяни, от по зображенню і по дискредитації українського національного визвольного руху. От вони все це вмістили в персонажа Остапа Ступки. І він це зіграв, український актор. І його син Дмитро теж це все зіграв. Я вважаю, що в нас до 2013 року все ж таки суспільство було досить інфантильним. Мало хто розумів наслідки своїх дій, мало хто розумів, як працює пропаганда, мало хто розумів справжні наміри там росіян. Я себе теж маю на увазі. Більш-менш зараз я думаю, що є вже розуміння, що це погано. До 2014 року український та російський ринки кіновиробництва були тісно переплетеними. Велика кількість російських або спільних фільмів та серіалів знімалися в Києві. Російський ринок до 2014 року, він багатьма продюсерами, багатьма фестивалями розглядався як один з ключових ринків. Тобто, якщо говорити там про копродукцію, то перша ідея була, давайте зробимо щось з росіянами. І це стосується і повнометражних фільмів, і телесеріалів, і фестивалей. І це дійсно, це був один, якщо подивитися на результати конкурсів, кінопроєктів, яке влаштовувала Держкіно, то більша частина копродукції – це копродукції з Росії. У нас Іван Охлобистін був на пітчингах свого проєкту. Зараз в це неможливо повірити, але це відбувалося з нами. Фільм 2012 року «Матч» з Сергієм Безруковим у головній ролі зняли на основі легенди про футбольний матч смерті між київським та німецькими футболістами в окупованому Києві влітку 1942 року. Його знімали в Харкові, його знімали в Києві. Я знаю групу, яка це знімала, я знаю художників, гримерів, які працювали на матчі, які все одно було, що гроші – це зарплата для груп. А сценарій цього матчу писав пропагандист Тимофій Сергійцев. У квітні 2022 року Сергійцев опублікував статтю, що Росія має зробити з Україною, де в деталях розписує, що Україну потрібно знищити як державу, а українців піддати репресіям. Тож чи варто дивуватися,
антиукраїнським сюжетам фільмів, таких як «Матч». Сейчас времена уже не советские, поэтому нужно правдиво об этом рассказать, что такое люди, которые находятся в оккупации. Киев тогда встретил немцев как освободителей. Все было замечательно. Там вирішили показати українців колаборантами. Там Стас Баклан грає бургомістра Києва. По фіналу навіть російський пропагандист не зміг викрутити так, що бургомістр, зрадник, став зрадником зовсім. Німці, головні герої там, зрозуміли, що українці просто придурюються. Пропаганда розбила лоба об реальність. У вересні 2014 року, а це вже після анексії Криму, захоплення Донецька, Луганська, кривавих боїв за Іловайськ, топові українські канали більше половини свого ефірного часу заповнювали російськими серіалами. Після 2014 року, звісно, там більшість російського кінобізнесу звідси пішла, але до 2022 року тут існувало велике серіальне виробництво, де Київ маскувався там під город Н, тобто без явних ознак, що це Україна, тобто просто така провінція Росії. Українські актори отримували другорядні ролі, а на перших ролях були московські і пітерські актори. 98% російського телесеріального продукту, який знімався в Україні з російськими акторами в головних ролях, з українськими акторами в другорядних і на масовці. Сценарії писалися в Україні українськими авторами, і пропорція цінова була в 5 разів менша, ніж в Росії. Тобто, якщо ти пишеш серію за $25 тисяч в Росії, тобі в Україні дають за це 5, і ти дуже з цього щасливий. Спільне виробництво серіалів зупинилось тільки через повномасштабний напад Росії на Україну. Російські актори, які до лютого 2022 року приїжджали працювати в Київ, не стали на захист своїх вчорашніх колег та друзів в Україні. Вони або підтримують так звану СВО, або мовчать про війну. Ідеальна для пропаганди сфера кіно не могла лишитись осторонь російських ігор із переписування історії. Нескладно побачити, як сюжети історичних фільмів узгоджуються із сучасними інтересами та ідеологією Кремля. Російське кіно намагається сконструювати безперервність їхньої імперської історії та показати цивілізаційну відмінність від решти світу. Кіноепопея «Вікінг» демонструє історичну тяглість з Руссю, яку так хоче мати Росія. Грошей на цей фільм не могли знайти з 2009-го. Аж раптом у 2015 році, після анексії Криму, знаходять. І знімають фільм, який ідеологічно обґрунтовує претензії на півострів. Дія стрічки розповідає про великого князя Володимира, але якось забуває розказати про нього саме як про князя Київського. Київ у фільмі варварське немите село, тоді як Корсунь, він же Севастополь, осяяний мегаполіс. Просвітлення Володимира і його навернення до християнства відбувається в Криму. І саме звідси починається світле майбутнє. Більшість того, що ми знаємо про історію, людську історію, це не наука і не факти. Це про те, як про це розказали в фільмах, в культурі. Ми віримо сторітелінгу, тому що зараз називають наративу, сюжетам, людським історіям, які змащені емоціями. І, звичайно, для пропаганди це дуже-дуже впливовий інструмент. У популярній культурі серед тем, які заслуговують на увагу, дискредитація ідеї революції. Це чітко відрізняє російський наратив від радянського, для якого революція була точкою відліку його ідентичності. Сьогодні для Росії революція асоціюється з кольоровими революціями. Революція – це погано. До сторіччя революції було чимало серіалів і фільмів, які дискредитували саму ідею революції, висміювали її і показували, що революція насамперед шкодить державі та її інтересам. Кіно про декабристів під назвою «Союз порятунку» має багато алюзій на Росію сучасну. Декабристи зображені як безрозсудні молоді офіцери, що не розуміють реформ царя і організовують змову. На їхньому тлі монарх Ніколай І – справжній державний діяч, суворий, але справедливий,
А його жорстокі дії завжди мають вищу мету – зберегти стабільність і запобігти громадянській війні. Декабристи у фільмі дуже нагадують сучасну російську молодь, що брала участь у вуличних протестах проти Путіна. Провідна ідея всього фільму щитується легко. Повалити існуючий порядок неможливо, та й не варто. Беззаконию нет оправданий. А по какому закону нас наказали? Высочайшая воля и есть закон. Podstawowe cele, jakie sobie stawia reżim, używając... Ціль, яку ставить перед собою режим, використовуючи історію, це в першу чергу легітимізація авторитарної моделі правління, при якій держава є усім, може безкарно чинити беззаконня проти громадян, а самі громадяни ніхто і не мають жодних прав. Екранізація романів російських класиків – чудове пропагандистське комбо. Імперські меседжі легко заходять разом із красивою картинкою в кіно. Скажу вам зі свого прикладу, коли ти подивився 9 серій «Білої гвардії», ти вже такий, а може Київ справді не дуже українське місто? Може там реально от прям всі більше зросійщені, от всім більше Росія, близька культура там більше російська. Це я, який все життя любить Україну, який все життя читає про нашу історію, літературу і цікавиться цим. І я подивився всього лиш 8 чи 9 серій, і я такий, можливо, це все не так, як я думаю. А уявіть, якщо в людини каша в голові. Спрашиваю у этой канали, опять же, доктора Курицкого. Он, изволите ли видеть, разучился говорить по-русски. С ноября прошлого года. Был Курицкий, а стал Курыцкий. Так вот спрашиваю, как по-украински кот? Он отвечает, кит. Спрашиваю, а как кит? Он остановился, глаза выпучил и молчал. І тепер не кланяється. Кіно росіяни навчилися використовувати значно ефективніше, ніж ми. Чому? Тому що кіно – це велика індустрія. Для цього треба мати велику кількість глядачів, носіїв мови. А з іншого боку, треба мати великі гроші. Тому що сьогодні кіно коштує мільйони доларів. Вони не завжди знаходяться в невеличких країнах. А великі країни можуть собі дозволити. Це така величезна махіна, така величезна машина, яка покликана підтримувати ось цю імперськість всередині населення і поширювати ці погляди в інші країни, зокрема ті, де розуміють і знають російську мову. Щороку Росія продукує понад 100 повнометражних фільмів, 120 телевізійних та не менше 150 серіалів. З федерального бюджету щороку витрачаються мільйони доларів на підтримку і мас-фільмів, і кіно з претензією на елітарне. До якого теж є питання. Російський вплив через міжнародні кіномайданчики – так само небезпечний прояв російської пропаганди. Європейські кінофестивалі – це частина інтелектуального життя суспільства. Це місце там, де збираються політики, це бізнесмени, і плюс сам кінобізнес, люди, які дотичні до культури. Це, як правило, люди, які щось значать в цьому суспільстві. Росіяни дуже багато років працювали над тим, щоб бути всередині цього кіношного бомонду. Там був Тарковський, потім Сакуров, потім Звягінцев. Тобто є в них побудова оцих зіркових режисерів, і їхня підтримка і презентація на фестивалях – це така штука, яка наче там трапилася по замовчуванню, але ні. Неочевидна на перший погляд, проте дуже стала традиція представляти східноєвропейський регіон саме роботами російських режисерів теж вкладається в логіку імперського домінування Росії на всій цій території. Більшість людей, які відбирали кіно Східної Європи, Польщі, України, Угорщини, це були росіяни. Тому російські відбірники, вони тримали фокус на своїх співвітчизниках, на російських режисерах. Наприклад, фільм «Плем'я» Мирослава Слобошпицького, його просто не пропустили в головну програму. Ми зробили прем'єру на тижні критики, тому що головна програма, вона була окупована росіянами,
фільми, і в них вже були. Нам сказали, у нас вже є фільми з цих територій. У нас вже був Звягінцев, там ще якісь там російські режисери, які там прописалися в Каннах. Навесні 2022 року, вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Міжнародний кінофестиваль в Каннах демонстрував в програмі стрічку «Дружина Чайковського» режисера Кирила Серебрянікова. На думку організаторів Каннського фестивалю, було зроблено все необхідне для критики російської агресії. Війну в Росії публічно засуджено, російську делегацію усунуто від участі, російським журналістам відмовлено в акредитації. Але в програмі таки залишився російський фільм. Один фільм одного режисера, якого маркували як дисидента. Коли в Європейському клубі продюсерів, віце-президентом якого є я, ми говорили про Каннський фестиваль у 2022 році, ми сказали, ми розуміємо вашу позицію, що кожну людину треба оцінювати окремо. Що окремо взятий режисер може бути порядною людиною. Це правда. Але ми не можемо уявити собі в такий час будь-яке відзначення російського фільму. Навіть якби це був найкращий режисер. Ми сказали Каннському фестивалю, не робіть цього, не запрошуйте російські фільми. Тому що це образа України, образа усіх нас. Ви хочете, щоб ми аплодували, коли вийде цей автор? Хочете, щоб ми аплодували після його фільму? Це недоречно. Що в результаті? На прес-конференції Серебряніков називав нестерпним бойкот російської культури та заявив, що допомоги потребують не тільки українські сім'ї, а й росіяни, життя яких зруйноване. До росіян іноді буває не дуже гарне ставлення у зв'язку з цими подіями, з війною, яку веде Росія. Тому я б допомагав і тим людям, які загинули. Російські люди, які загинули в Україні. Тому що вони, можливо, були жертвами пропаганди і пішли туди воювати. Але ці сім'ї, які залишились без годувальників, це теж кошмарна трагедія. В момент, коли українці гинуть у своїх домівках, російський режисер закликає допомагати росіянам, які страждають через те, що пішли вбивати українців на їхню землю. Через єдине вікно, яке залишилось відчиненим для росіян, вони донесли не вибачення і не розкаяння. I nawet powiedzieliśmy festiwalowi w Cannes, widzicie, dokładnie wam o tym mówiliśmy. Ми навіть казали Каннському фестивалю, бачите, ми попереджали, що ви можете стати співучасниками цієї російської пропаганди. Сьогодні такі російські погляди є неприйнятними. Сподіваюся, що ця історія з Кирилом Серебряніковим стане наукою. Вона вчить тих, хто не хоче чути, у чому суть російської культури сьогодні. Цю культуру на 100% контролює Путін і йому подібні. Робити незалежне кіно в Росії нікому немає можливості. Я думаю, що Серебряніков на Каннському фестивалі 22-го року, він просто підтвердив ті меседжі, які ми пропонували розгорнуто Каннському кінофестивалю, що немає насправді дисидентів, справжніх дисидентів там в Росії. Вони є, але серед режисерів я таких дисидентів не бачу. Тому що всі вони отримували державні кошти, всі вони так чи інакше є провідниками цієї російської культури, і вони, по суті, є імперіалістами. І Серебряніков, який взяв гроші Абрамовича для того, щоб зняти свій фільм під назвою «Дружина Чайковського», він просто зробив ведмежу послугу своїм колегам, тому що після того, як Серебряніков виступив на Каннському кінофестивалі, я великих російських режисерів в конкурсах великих фестивалів більше не побачив. Засуджувати війну, але нічого не робити для того, щоб запобігти їй чи зупинити. Винна влада, а прості росіяни не можуть нічого. Це зручна для Кремля теза марності протестів і боротьби за свої права. І ця лінія так само ведеться через кіно. Нет, ничего не понимаю.
Якщо ми згадаємо фільм «Левіафан», там розповідається про таке маленьке містечко, де головні герої ні на що не здатні. Головний герой особливо, він там бухає, він потрапляє, на нього починають наїздити там різні впливові люди, і він нічого з ними не може зробити. Прямий відсил до праці англійського філософа Томаса Гоббса, який порівняв біблійне морське страховисько із державною системою, що знищує людську свободу. Ось, здавалося б, нарешті вона – критика режиму. Фільм показує погане життя в Росії, корумповану владу, брехню, несправедливість. Стрічку критикують, вона має проблеми з прокатом, майже схожа на дисидентство. Але паралельно «Левіафан» зливають в мережу, і росіяни радо дивляться заборонений продукт. Що ж залишає по собі кіно? Треба просто скоритися, так? Краще померти, краще там бути обдуреним, краще бути слабким, аніж показати якусь свою силу і показати своє там достоинство, так? Тому це просто філософія відсутності протестів. Росіяни озираються довкола і бачать, що є сильна держава, яка панує над громадянами, може безкарно робити з громадянами усе, що завгодно. Вони бачать насильство довкола себе, бачать, що окрема особистість в очах держави ніхто і що протест не має сенсу. Це кіно, яким Росія представлена на міжнародних кінофестивалях. Там вони отримують оплески та захоплення публіки Кан, Берлінале, Венеційського кінофестивалю та інших. Найгірше, що такі авторські, хороші, класні, талановиті фільми з токсичними ідеями, вони впливають на міжнародну аудиторію, і ніякої токсичності ця аудиторія там не щитує, тому що ця аудиторія не знайома з російським суспільством. Будь-які російські фільми, які показуються там назовні, на фестивалях російського кіно, в міжнародному прокаті, ці фільми, вони так чи інакше, вони надають аудиторії там певне розуміння, співпереживання там саме росіянам. Відтак у світі постійно шукають хороших росіян, які просто не в силі протистояти поганому Путіну. Якщо такі росіяни або про таких росіян знімають кіно, то їм дають за це Оскар. Фільм «Навальний» тому доказ. Давати премію тим росіянам, які підтримували цю імперську політику роками, а зараз опинилися за ґратами, це просто означає не розуміти війну взагалі, не розуміти, що відбувається. Навальний, який сам є імперцем, який має ці ксенофобські погляди щодо України, який неодноразово Україну принижував, і який, що цікаво, роками не помічав того, що Росія робить по відношенню до України. Зараз давати йому ось таку премію, мені здається, що це дуже сильно вкладається в російські інтереси. To jest też przerażające. Якось навіть страшно, що навіть опозиціонер, який перебуває у в'язниці, який став жертвою системи, також має мислення, заражене цією системою. Я не чув від Навального чіткої заяви про те, що кордони мають повернутися до меж 1991 року, що Крим – український, що Україна має бути вільною країною, якій ніколи не загрожуватиме Росія. Коли українці аргументовано говорять про російські впливи через мистецтво, про те, що немає хороших росіян, чи про кенселинг російської культури, багатьма у світі це сприймається як дискримінація, русофобія, і жертвами постають російські митці, які ж нічого не можуть вдіяти з цим режимом. І це, між іншим, також вплив цих фільмів, які знімалися раніше, вплив цих самих фільмів Звягінцева, який показував цю інтелігенцію, яка не може нічого зробити, і це виглядає як достойна поведінка. Тому цих всіх людей поважають, розуміють, що вони не можуть протистояти режиму, але вони викликають повагу, тому що зберігається ось цей образ із стрічок, який запам'ятовується і який проноситься далі на роки. The idea that you could never change anything.
Ідея про те, що ви ніколи не зможете нічого змінити. Глибокий цинізм щодо решти світу. Відсутність відповідальності, брак волі, нормалізація насильства. Я бачу це з усіма. Мене вражає, що навіть серед молоді в Росії, а молодь якраз найменше підтримує Путіна, все одно існують великі міфи пропаганди. Ми оточені ворогами. Всі хочуть від нас відгризти шматок. У Росії є якась місія. І головне, може, я й не люблю Путіна, але без нього буде хаос. Це якась повна безальтернативність. У здоровому, цивілізованому суспільстві моральними авторитетами, які першими застерігають від хибного шляху, є культурні діячі. До лідерів громадської думки в Росії намагались достукатись з перших днів війни. Нікіта Міхалков – один з найіменитіших і знаних на Заході російських режисерів. Володар Оскара, Пальмовий гілок, гран-прі найбільших фестивалів. Гигантская вина лежит на нас. Того, что происходит сегодня на Украине. Гигантская вина. 30 лет воспитывали детей американцы. 30 лет воспитывали военнослужащих. И наша пренебрежительность сверху вниз. Ну, куда они денутся? Газ идет. Это мы своими руками, в общем-то, пренебрежением и ощущением того, что никуда они от нас не денутся, привели к тому, что мало что они делись, но еще и практически ведут Третью мировую войну с нами. Dla mnie na przykład jest taką... Для мене це особисте розчарування. Я знаю, скільки людей дивилося «Стомлені сонцем» Нікіти Міхалкова. Ми всі думали, що він хороший режисер, що він митець. Коли почалася ця війна, російська агресія проти України ще у 2014 році, потім це тривало, і коли переросло у відкриту агресію, ми всі звернулися до Міхалкова, щоб він щось сказав, щоб він щось робив, використовував свій вплив на російське суспільство. Виявилося, що він не просто мовчав. Він служив пропаганді. І це було жахливо. Кіно об'єднує, тож росіянам потрібне кіно, кажуть в Європі. Представництво Європейського Союзу у 2023 році повернуло в Росію фестиваль європейського кіно, який у 2022 році був скасований через воєнне вторгнення РФ в Україну. У вітальному слові європейського посла 2 абзаци про велику російську культуру і ні слова про велику російську агресію, яка триває. Очевидно, що деякі європейські країни і багато країн в інших частинах світу, вони вважають, що треба вести діалог, треба не закривати двері, треба показати, що ми не вороги вам, це все там роблять політики, а ми з вами, розуміємо, про що йде мова. І це абсолютно хибна, з моєї точки зору, позиція, тому що не може бути діалогу з катом. Да? Кат має бути покараний, а потім вже можливий діалог. Об'єднавча магія кіноекрану діє навіть в складні часи, пише посол Ролан Галарах. Росіяни і так це знають. З початком повномасштабної війни в Україні з'являються нові пропагандистські фільми на задану тему. Вони вже зняли художній фільм про Бучу. А людина інколи не розрізняє, де документальне кіно, а де ігрове кіно. Більш того, в ігровому кіно є сторітейлінг, драматургія, емоція. І цьому хочеться вірити. «Свідок» – перший повнометражний фільм Росії про вторгнення в Україну. В центрі стрічки вигаданий персонаж на ім'я Даніель Коен. Відомий бельгійський скрипаль, який приїхав до Києва на гастролі у лютому 2022 року. Коен стає свідком серії нелюдських злочинів і кривавих провокацій українських націоналістів. Як свідок цих невимовних жахів, Коен збирається розповісти світові нібито правду про конфлікт. Я скажу вам, как было все на самом деле. Że kino jest również
Кіно – це ще й зброя. Кіно є такою ж потужною зброєю, як найбільша гармата чи найбільший літак, найнебезпечніший літак. Тому що через кіно ми можемо говорити про себе і можемо популяризувати те, хто ми, які ми і у що віримо. Коли кіно використовують люди з поганими намірами щодо світу, щодо своїх сусідів, щодо інших країн, тоді мистецтво закінчується. Починається пропаганда. І Росія, звичайно, використовує кіно як пропаганду багато років. Фільм провалився в прокаті, як і попередні неприховані агітки. У 2017-му це був спонсорований Міністерством культури фільм «Крим». У 2018-му романтична комедія «Кримський міст», написана путіністкою Маргаритою Сімонян. Проте для російських пропагандистів касові збори не є метою. Та й цільова аудиторія цих фільмів навряд чи ходить до кінотеатрів, а радше дивиться їх вдома, на дивані. Не всім треба вишукане, елегантне фестивальне кіно. Для когось треба отакий низькосортний шлак, скажімо так, який заходить прямо на масову якусь таку аудиторію, яка не дивиться кіно. А особливо уявіть, як вона закріпляє в мозку всю інформацію в людей, які вірять в це, які вірять в ДНР. Вони дивляться ополченочку і такі: «Вот это да, вот это наше». Пропаганда повторюється знову і знову, тому що пропаганда використовує дуже схожі потреби суспільства. І вона повторюється знову і знову і знову. Я маю на увазі, що основи пропаганди насправді не змінюються. Технології змінюються. Змінюється ідеологія, але фундаментальні, базові бажання, які вона використовує, залишаються ті самі. Коли в 2022 році Росія розпочала жорстоку повномасштабну війну проти України, для росіян це не стало шоком, адже картинка в їхніх телевізорах майже не змінилась. Вони вже звикли бачити щодня на екрані, як чоловіки у формі воюють і стріляють в українців-ворогів. Пазл у головах складається. Ми багато говорили, ще починаючи з 2014 року, що ця пропаганда, яка, наприклад, яку в Росії поширюють для власного населення про Україну, вона страшно дегуманізує українців. І що це не може бути просто так, що це така дегуманізація неминуче призведе до якихось страшних наслідків. Якщо характеризувати якимось одним реченням те, про що розповідає російський кінематограф, то так, це якась історія русского чоловіка, який загадочний, який для всіх незрозумілий, для всіх в світі, але він такий правдивий, бо сила-та в правді. І він бореться за цю правду і намагається захистити весь світ, бо він же ж нікого не чіпає, а він тільки захищає весь світ, бореться, і завжди чомусь він воює, і воює проти зла, і захищає весь світ проти зла в цій всесвітній війні. Хоча, насправді, без них цієї війни не було би, і все б було гаразд. Нашу серію про вплив російської пропаганди через кіно можна було б скоротити лише до цього переліку. Ось вони, пріоритетні теми державної підтримки російського кіновиробництва на 2023 рік. Деградація Європи, популяризація героїзму російських воїнів під час спеціальної військової операції, популяризація служби в Збройних силах Росії, Малоросія як історична область Росії і миротворча місія Росії. Це вже не про мистецтво. Кіно з цього переліку – це виключно канал постачання ідеології. Частина з цих фільмів так і залишиться посереднім продуктом для телевізорів народонаселення. Щось загорнуть у вишукану обгортку і повезуть показувати світові чергову велику російську брехню.